Сухий корм Сейворі – свіжий лосось та біла риба для довгошерстних котиків. Сейворі – це корм для довгошерстних котиків супер-преміум-класу. Холістик, що вироблений із якісної риби і фермерських продуктів. У складі відсутні шкідливі добавки та ГМО. Рецептура Сейворі розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для котиків. Сухий корм Сейворі для довгошерстних котів містить свіже м'ясо лосося і дегідроване м'ясо білої риби, суперфуди, ягоди, фрукти та овочі. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 400 грамів та 2 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання котиками. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування довгошерстних котів, а вітамінний та мінеральний склад забезпечує збалансоване функціонування організму котика та надає його шерсті надзвичайного вигляду. Сейворі, зроблений із свіжого м'яса риби, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування котиків кормом Сейворі додатково вказані на упаковці. Корм випускається у 3 упаковках вагою 400 грамів, 2 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Sейворі Day!